Цей проект посилює тиск на Путіна та його поплічників, що зіграли визначальну роль в агресії проти Криму. Санкції торкнуться не лише чиновників, але й впливових осіб, які не обіймають офіційних посад так званих олігархів. Путін не мав права надсилати війська до Криму, і це спотворило наше сприйняття. Однак ми маємо визнати, лицемірно закривати очі на бажання переважної більшості кримчан. Чого вони хочуть? Ми змусимо Путіна зрозуміти, він більше не може керуватися законом джунглів ані в Європі, ані будь-де на планеті.